Спочатку ми створюємо себе зсередини, там, всередині. І це те, що називається само. Самоцінність, самоствердження, самодисципліна, самооцінка, самореалізація. Це ті саме, які необхідні. І тільки тоді буде результат ззовні. І коли ти ще не створив тебе там всередину, в тебе не буде результату. Як би ти не хотів, і що б ти не казав, що ну чого в мене не виходить, чого в мене не виходить? Та тому, що тобі треба звернути увагу на себе зсередину. Хто ти взагалі такий? Щоб за тобою йшли люди, щоб тобі вірили, щоб тобі довіряли, щоб у тебе купували врешті-решт. Створи себе зсередини. Тільки тоді, коли ти спочатку станеш кимсь, тоді в тебе будуть другі дії, і тоді в тебе будуть інші результати. Тільки так це працює. Зсередина, а потім ззовні. Отак. Якщо ти на мене ще не підписаний, підпишись. Буде багато цікавого і корисного. Кожен Божий день